Пригадуєте той момент, коли ви рано вранці сидите на своєму ліжку і кажете собі, як я не хочу йти до школи. А чи замислювались ви колись, що багато дітей по всьому світу знаходяться у гіршому положенні, ніж ви? Якщо ні, то сьогодні я, Даринка Попко, розповім вам про найстрогіші школи світу та яких там правил дотримуються. Директорка школи Катерина Бурблсін стверджує, що така дисципліна зовсім не заважає учням насолоджуватись дитинством. Та й навпаки, вона їм краще допомагає сприйняти інформацію. Важко мені уявити, як це – ходити чітко по лінії, яка намальована на підлозі. Японія – країна для нас також дивна, отже і шкільні правила нас дещо дивують. Наприклад, учням до 18 років забороняється знаходитись на вулиці після 10-ї вечора. А перекус до школи учні готують самі. Викидати не можна, тому треба доїдати все. До того ж, японці дуже працьовиті люди, тому канікули у них тривають десь 5-6 тижнів. Не хочу вчитись в японській школі! Система навчання Китаю полягає у запам'ятованні великої кількості інформації. Тобто вчителю не важливо, чи учень зрозумів нову тему, головне, щоб запам'ятав або вивчив інформацію на пам'ять. Для тих дітей, які не бажають вчитись або були неслухняними, існують спеціальні школи кунг-фу. Там, якщо пощастить, учні отримають базові знання. Тож, або ви вчитесь, або займаєтесь кунг-фу. Thank you.
Ну ось, розказала я вам про всі ці правила і думаю собі, як це добре, що я можу будильник відкласти ще на 5 хвилиночок, і ніхто мене за це не насварить. Хоча у багатьох із цих шкіл є високий рівень освіти, я все ж вважаю, що своє дитинство варто проводити легко та, головне, здобувати знання з задоволенням. А з вами була я, Даринка Попко. Па-па! Гарного настрою та хорошого дня!